Невідомі особи у Новограді-Волинському вчинили наругу над портретами героїв Небесної Сотні та загиблих учасників АТО. У центрі міста чорною фарбою облито декілька інформаційних стендів та меморіальну дошку на честь українського діяча Євгена Коновальця. Я гарантую, і в Новоград-Волинську майбутнє місцеві сили, які таким чином виявляють свою боротьбу з правими силами міста Новоград-Волинська. Я розумію, дуже багато людей ходить, які дивляться на це все і не розуміють, що відбувається в Новоград-Волинську. В кого піднялася рука, вилить оцю фарбу на людей, які віддали життя за свободу України. У поліції повідомили, що за даним фактом відкрито кримінальне провадження. Відкрито кримінальне провадження за статтею 296 частина 1 хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку. З метою я не поваги до суспільства, що спроводжує з особливою зухвалістю чи винятковим цинізмом. По даному кримінальному провадженню проводяться слідчі дії та оперативно-розшукові заходи з метою встановлення осіб, які скоїли цей злочин. У гарнізонному містечку, де у кожній сім'ї є рідні чи друзі, які беруть участь в АТО на сході України, цей інцидент суттєво сколихнув громадську думку. Городяни назвали подію проявом сепаратизму та очікують на швидку реакцію з боку правоохоронців. Хуліганство це чи метод боротьби з патріотичними силами, зараз з'ясовує поліція. Винним загрожує згідно кримінального кодексу по частині першої штраф від 500 до 1000 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Арешт або арешт на срок до 6 місяців, або обмеження волі на срок до 5 років. Що якщо вони думають, що це метод боротьби на нас вплине, то я їм з одного боку навіть хочу за це подякувати. Тому що якщо ми маємо сьогодні один банер в місті, ми будемо мати їх два. Ті банери, що вони залили, ми їх збільшимо теж в кількості. Скільки вони будуть на нас нажимати, тим більше ми будемо працювати. Вони просто нас заохочують. Це не метод боротьби з правими силами. Юлія Климчук, Віталій Пташник для телеканалу СК1 з Новограда-Волинського.